Евросоюз забирает у Украины деньги. Речь идет о нескольких десятках миллионов евро, которые европейцы выделили на модернизацию пунктов пропуска на украинской границе. Вроде бы сумма небольшая, ну, в масштабах страны, но само решение показательное. Причем за неделю наши чиновники успели пройти сразу несколько классических стадий принятия неизбежного. Сначала отрицание, затем праведный гнев. А потом уже только согласие, мол, действительно, ЕС забирает свои миллионы. Первым неизбежное признал министр финансов Украины Александр Данилюк. Це є досить негативним сигналом, дуже негативний сигнал, скажу вам відверто. Тому що, коли ми говоримо про співпрацю з нашими партнерами, через власну неспроможність ми просто самі собі дискредитуємо. Були проблеми, вони пов'язані, це суто стосується ДФС, але це ж не питання там цього року, минулого року. Тобто це питання із ці ж програми розпочалися ще раніше. Тому будемо зараз шукати вихід з цієї ситуації.